Усім доброго дня! Мене звати Нікітіна Ірина Руславівна. Я викладач фортепіано та концертмейстер Кам'янець-Подільської дитячої музичної школи імені Фадея Ганіцького. Сьогодні я хочу представити збірник, який називається «Віночок українських пісень в обробці для фортепіано». Я є укладачем цього збірника. У збірнику містяться перекладення пісень для фортепіано Геннадія Без'язичного. Під час навчального процесу у дитячій школі було виявлено брак саме пісенного навчального матеріалу. Є багато збірників, посібників, де українські народні пісні викладені в вигляді просто мелодичної лінії та тексту. А дуже мало літератури дає перекладення українських пісень в обробці для фортепіано. Мета цього збірника – це популяризація української народної пісні, перекладені саме для цього чудового інструменту, як фортепіано. Збірник містить три розділи. Перший розділ – це легкі п'єски, орієнтовний рівень яких – перші, четверті класи дитячих музичних шкіл. Як ми бачимо, до кожної п'єски є малюнок, знизу підписані слова. Тобто це зацікавить дитину, малюнки її зацікавлять, і вона може не тільки грати цю п'єсу, а й співати її зі словами. Другий розділ – це вже складніші обробки пісні, це орієнтовний рівень середніх-старших класів дитячих музичних шкіл. Також під п'єсами підписані слова і є малюнки. І третій розділ – це вже твори для студентів музичних училищ та коледжів. Твори, бачимо, які вже більші за розміром, на сторінку, на дві сторінки. І в кінці розділу до кожного твору є слова. Далі йде зміст. Зараз ми коротко познайомимося з кожним з розділів. Головною метою першого розділу є опанування елементарними навичками гри на фортепіано. Перш за все, у учня повинна бути закріплена правильна посадка за інструментом і правильна постава рук. Учень має володіти основними елементарними навичками технічними. Він має швидко орієнтуватися на клавіатурі, швидко знаходити ноти в межах малої, першої та другої октави, навчитися грати гамоподібні пасажі, подвійні ноти і відтворювати на інструменті основні види динамічних відтінків. Обов'язково потрібно співати мелодію, яка вивчається. Це допоможе більш логічно зіграти мелодію і досягнути правильного фразування. Ці п'єси належать до дитячого репертуару і є досить елементарними за змістом. Найперша п'єса «Ой, загайм гай». Що п'єса достатньо легка, нотний матеріал дозволяє учням ознайомитись з нотами першої октави. Мелодія викладена одноголосно у вигляді почергово
переходить з лівої руки в праву. В виконанні п'єси слід дотримуватися легкості у зміні рук і відпрацювати штрих стакато. Далі, ой, на горі калина. Бачимо, що вже ця п'єска зовсім іншого характеру. Це перший твір зі штрихом лігато. Потрібно відпрацьовувати правильне видобування звуків без поштовхів, щоб вага руки через пальці плавно переходила з однієї ноти на іншу. Так, журавель. Бачимо, значить, це танцювальна п'єса, пісня-танець або сюжетний весільний ритуальний танець-гра. Існує безліч обрядових обробок на цю пісню. Ліва рука грає стакато, права тенуто. І руки після кожної четвертної відриваються одночасно. В чому буде складність фактури і вона буде досить складною для початківця. Далі, зацвіла в долині. Лірична пісня, вся перша акулада грається на лігато. Учневі обов'язково захочеться відірвати руку від клавіатури. Тут досить довга мелодична лінія грається на лігато. Йому треба навчитися грати мелодію безперервною злитною грою двома руками. Важливо, щоб виконавець відчув вагу руки, яка плавно переноситься з ноти на ноту. В іншому випадку мелодія буде гратися поштовхами. Ось на горі жит. Написана в формі канону. Вона підготовлює учня до гри поліфонічних творів. П'єса дає можливість ознайомити учня з багатоголоссям на фоні легкої та жартівливої пісні. Слід уникати важкого звучання стакато. Воно має бути легке та рухливе за допомогою кісті. Ми бачимо, що твори досить різноманітні. Другий розділ. Ось він, другий розділ у нас. В цьому розділі представлена багатогранність та глибина образів, які зустрічаються в популярних українських піснях. П'єси цього розділу відрізняються складнішою фактурою, більшим обсягом, характер та емоційне наповнення більш різнобарвне. Майже всі п'єси цього розділу передбачають вже використання педалі. Деякі обробки пісень досить нетрадиційні і оригінальні. П'єси насичені контрастами, змінами характеру в межах одного твору.
взяв би я бандуру. Належить до жанру пісні-романс. Відмінність пісні-романсу від пісні полягає більш особистісному, більш ліричному спрямуванню характеру твору. Пісня викладена акордовою фактурою. Акорди всі потрібно грати глибоко, м'яко, спокійно, занурюючи руку в клавіатуру. Перелаз, перелаз. Педалю. Там спокійний характер, лагідний, ніжний. Супровід в кожній аколаді змінюється, але характер на характер це ніяк не впливає. Особливо це стосується останньої акалади, де є ці 16 ноти. Їх треба грати легко, вільною рукою, без зайвого тиску на клавіатуру. Стоїть гора висока. Теж досить відома пісня. Ця п'єса є досить важкою. Тут змішана фактура, мелодія звучить то одноголосно, то це з використанням інтервалів для підкреслення гармонії. Педаль твору змінюється не часто, але найважливішим, як завжди, є ідеальне легато, м'який звук та інтонування. Ось заграйте додатки з цього розділу. П'єса танцювального характеру. Перші дві акколади – це куплет, інші дві акколади – це інструментальний програш. Технічність виконання набуває тут принципового значення, особливо в виконанні 16-х. Ці місця треба повчити окремо. І переходимо до третього розділу. В цьому розділі зібрані обробки пісень не тільки українських, а й авторських. Тут є обробки пісень Володимира Івасюка, Миколи Мозгового,
багато досить відомих українських творів. Символічно, що саме в цьому році зібрані найкращі пісні України. Перекладення творів дуже піаністичні, може трохи незвичні для нашого часу. Є досить оригінальні, дисонуючі гармонії, але всі обробки дуже гарні. Я вам зіграю обробку на пісню «Два кольори» та «Чорні брови». Всі ви їх добре знаєте. Відомих. І «Рідна мати моя», і «Стожари», і «Водограй», і «Гуцулка Ксеня», «Черемшина». Тобто ми бачимо різнобарв'я української музики. Я хочу сказати, що враховуючи надзвичайно широкий спектр застосування збірника та його спрямованість до національних традицій, можна зробити висновок про надзвичайно великий ефект від використання цього збірника в навчальному процесі. Я не дуже надіюся, що цей збірник буде досить популярним як серед учнів дитячих шкіл, так і серед студентів. Буде мати великий успіх і прищепить музикантам любов до української пісні, до української мови, до нашої багатющої пісенної спадщини. Дякую всім за увагу. Грайте із задоволенням!